Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події станом на четвер – далі у випуску. Без води на добу залишилися жителі частини правобережжя Дніпра. Дивацтво або ідеал родини. Українським чоловікам дозволили йти в декрет. Світле воскресіння. На Великдень храми області будуть відкриті для вірян. Однак краще долучитися до служби онлайн. Золота рибка. 15-річна плавчиня з Дніпра Каміла Ісаєва стала першою на міжнародному турнірі з плавання. Про це та інше більш детально. Невтішна статистика. За минулу добу в Україні підтвердили 16 235 нових випадків захворювання на COVID-19. Антилідери за кількістю інфікованих – Київська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька області, а також Київ. На Дніпропетровщині за минулу добу зареєстрували 976 нових випадків корони. Найбільше хворих у Дніпрі – понад 300. Натомість одужали майже 2500 жителів регіону. Загалом від початку пандемії в області майже 114 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. На сьогоднішній день підтверджено по місту 51 085 випадків захворювання. Одужали 44 475 осіб. На амбулаторному лікуванні на сьогодні знаходиться 5588 хворих. На стаціонарному лікуванні – 1018 хворих. На сьогодні в місті отримали щеплення 13 441 особа. Не хворійте, будьте здорові! Довгоочікувана вагітність ледь не закінчилася трагедією. У лікарні Мечникова врятували 33-річну породіллю. До пологів залишався тиждень, коли жінка занедужала на тяжку ковід-пневмонію. Хвороба загострилася кровотечею, тож Ользі довелося робити кесарів розтинь. За даними гендиректора обласної лікарні імені Мечникова Сергія Риженка, з десяток лікарів та медсестер до ранку боролися за життя жінки. Вона втратила приблизно 2 літри крові. Врачів, по суті, двоє суток були на роботі, спасає молоду жінку. Удалось, дитина і вона живі, все йде нормально. Вчора болю зняли з апарату іскусної вентиляції легких, вечором здоров'я налагодиться. У Кабміні оприлюднили національний план вакцинації проти коронавірусу. За документом, цьогоріч Україна отримає майже 22 мільйони доз вакцин. За інформацією МОЗу, у квітні щеплення мають зробити 2 мільйони 660 тисяч українців. А починаючи із травня і до кінця року, ця цифра зросте до 5 мільйонів 650 тисяч імунізованих українців на місяць. Нагадаємо, за планами міністерства, до грудня 2021-го вакцинуватися від ковіду мають 70% дорослих українців. У Кам'янській лікарні номер 9 відкрили відділення для інфікованих COVID-19, що розраховане на сотню ліжок. Його облаштували у триповерховому терапевтичному корпусі, а звідти пацієнтів розподілили по інших закладах. Тепер кам'янчан хворих на корону лікуватимуть на базі двох лікарень – 7-ї та 9-ї. Які умови для пацієнтів створили, бачили наші журналісти. Приміщення колишнього терапевтичного корпусу 9-ї лікарні Кам'янського змінилося за 2 тижні. Його облаштували для хворих на коронавірус через збільшення недужих. 7-ма міська лікарня, де протягом року лікували інфікованих на корону, на початку березня була заповнена на 90%. Отже, з'явилася потреба в облаштуванні додаткової бази для таких пацієнтів, кажуть посадовці. Несмотря на те, що, слава Богу, зараз процент больних падає, і вже в 7-й лікарні у нас порядка десь 80% кількість загрожених хворих, ми все-таки вирішили відкрити дополнительную базу на базе 9-й больницы. Здесь на 3-х этажах в отдельном корпусе будет именно определено это здание для лечения больных. На першому поверсі корпусу облаштували приймальне відділення та буферну зону, на 2-му – палати для пацієнтів, яким знадобляться апарати ШВЛ та кисневі концентратори. А вже на 3-му поверсі лікуватимуть тих, хто не має ускладнень. Приймати пацієнтів відділення почне вже цього тижня. На сьогоднішній день у нас є забезпеченість 60% концентраторів у відділенні. Будуть придбані ще концентратори, якими будуть забезпечені 80% хворих
цього корпусу. Також у цьому відділенні є ШВЛ-апарати, реанімаційні койки багатофункціональні. Нове обладнання, меблі, обігрівачі води та просторі палати – так змінили корпус вже зараз. Тепер місто має дві бази для лікування хворих на ковід – 425 ліжок у 7-й лікарні та 100 у 9-й. Ті хворі, які проходять лікування в 7-й лікарні, вони будуть закінчувати там лікування, 9-та розпочне і також буде госпіталізувати, лікувати та виписувати вже на амбулаторне долікування. Вже була проведена нарада в управлінні охорони здоров'я. Ми, бригада швидкої медичної допомоги та сімейних лікарів, сповістили про графік та порядок госпіталізації до баз ковідних в місті. Терапевтичне відділення, яке раніше було розташоване в корпусі, розформували. Частину пацієнтів перевели до відділень 5-ї та 4-ї міських лікарень. Іншу залишили у 9-ці. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Збив двох дітлахів на пішохідному переході. ДТП сталося 22 квітня на трасі Дніпро-Запоріжжя. Легковик рухався з боку Дніпра. На зебрі поблизу Братського наїхав на неповнолітніх. В авто розтрощило лобове скло та капот. А от дітей у тяжкому стані доправили до обласної дитячої лікарні. Постраждалих двоє – 12-річна дівчина та хлопець, вік якого медики допоки не встановили. Один дуже тяжкий, другого зараз на операційному будемо брати. Відкриті черепно-мозкові травми обох дітей. Зупинити артеріальну кровотечу, відновити роботу серця. Цьому навчали патрульних Дніпра медики швидкої. Адже поліцейські, як правило, найпершими приїжджають на ДТП. Бійки та нещасні випадки. І часом саме від них залежить порятунок життя. На тренінгу правоохоронців була і наша Галина Гусак. Кладем два других пальца так, чтобы у вас образовалось три одинаковые трети. Граница средней и нижней трети, это вот этот палец указательный, вот я его показываю, это и будет местом, куда давить будем. Михайло Бабенко 6 років працює у патрульній поліції. Каже, іноді йому й життя рятувати доводиться. Тоді й стають у пригоді навички надання домедичної допомоги. Набережна Перемоги, було ДТП серйозне, було дві постраждалі людини. Спереді сиділи, і ми перші там були, я і напарник, надавали першу домедичну допомогу, зупинили кровотечу. Якщо б ми чекали до приїзду швидкої, то це б могло дуже плачевно обернутися. Нині Михайло з колегами на тренінгу з надання першої меддопомоги. Сподіваються почути щось нове і удосконалити свої вміння. Дихання проводиться як? Правильно, вижу, слышу, ощущаю. Достаю телефон, начинаю звонить. В течение 10 секунд. Второй человек вызывает скорую. Ставлю на громкость. Человек не дышит. Док. Сьогодні пройде 35 чоловік. З них ми плануємо відібрати потім для подальшого проходження ними і отримання сертифікатів надання домедичної допомоги, щоб вони в подальшому могли самі тренувати наш особовий склад. Це надважливо в Європі, надважливо в світі. Ці заходи проводяться скрізь, але іменно сьогодні за ініціативи голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука і за ініціативи голови постійної комісії з питань молоді і спорту Михайла Кашеляка ми поновлюємо цю співпрацю. 30 разів натиснути, двічі вдихнути. І так до приїзду швидкої. Щоб поліціянти правильно могли зарадити постраждалим, такі тренінги проведуть для усіх патрульних Дніпропетровщини. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Затримання розбійників та звільнення заручників. Але приводу для занепокоєння немає. Спецоперація навчальна. За таким сценарієм тренувалися підрозділи поліції та Нацгвардії Дніпропетровської області. За легендою, поліціянтам повідомили про напад на автомобіль та викрадення великої суми грошей. Аби затримати нападників, орієнтували всі екіпажі. На виїздах з міста виставили блокпости. Правоохоронці визначили номер та напрямок руху автівки злодіїв. Потім з'ясували, що ті захопили заручника та зачаїлися в недобудові. Поліція провела штурм, затримала нападників та звільнила заручника.
Дивацтво або ідеал родини. Українським чоловікам дозволено йти в декрет. Тепер вже офіційно. Адже до цього часу право на відпустку для догляду за дитиною було закріплене за матір'ю. Тому і статистика говорила сама за себе. Лише 3-4% від усіх декретних відпусток оформлювали на чоловіків. Змінити ситуацію покликаний новий закон про декретні відпустки. У деталях нововведень розбиралася наша Руслана Козиряцька. Догляд за дітьми – справа суто жіноча. Цей одвічний стереотип зруйнували вже в багатьох країнах світу, а з 15 квітня 2021 року законодавчо права матері та батька на відпустку по догляду за дитиною зрівняли й українські парламентарі. У Ярослава та Олександри підростає маленький син. У свої два – шустрий як вітер. Малюк потребує максимум не тільки уваги, але й великого запасу сил. Йому потрібно все різне, постійно все нове. Все надоїдає, все приїдається, хочеться куди-то активності, щось більше движення, як ви бачите. Тому нелегко. Мама, крім догляду за Данилком, ще й вчиться в університеті. Тому в ролі головного годувальника у них тато. Але в родині немає чітких ролей, хто в декреті, а хто працює. Пара переконана, що розподіляти треба не обов'язки, а час. Я не можу сказати, що я тільки заробляю гроші, все. Я еще и помогаю жене. Если у меня есть время утром, я утром могу погулять с ребенком, поиграться, покормить. Вечером так же само погулять, покупать, уложить спать. Я не вижу в этом никакой проблемы. Тато у декреті – велика рідкість в Україні. За статистикою, лише 3-4% від усіх декретних відпусток оформлюють на чоловіків. Раніше законодавство передбачало можливість для татусів відпустку для догляду за дитиною. Однак її могли надати тільки за наявності довідки з місця роботи матері про те, що вона вийшла на роботу до закінчення декрету. Їй більше не платять допомогу. Поліпшити ситуацію покликаний новий закон про декретні відпустки. Його підтримали 269 депутатів. Батькові, але і не тільки батькові, і певним категоріям. Батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі, тобто в цивільному шлюбі, якщо з дружиною проживає, бабі або діду, або іншому повнолітньому родичу дитини. Така відпустка, вона буде надаватися, от слід зауважити, вона може бути використана як в повному обсязі одразу. Так особа може звернутися до роботодавця з відповідною заявою, надати частину цієї відпустки. Наш герой Ярослав каже, абсолютно нормально ставиться до тих чоловіків, що йдуть в декрет. Проте сам би навряд чи б спромігся надовго відірватися від роботи. Тому поки успішно балансує між улюбленою справою та батьківством. К мужчинам в декреті я відношусь вполне нормально, так як не вижу в этом нічого такого, что типа это женская работа. Но вот по образу моей жизни это просто вот не мое. Ще одна новація – зміни до закону дозволяє також просити про скорочення робочого часу. Тож експерти певні – закон – важливий крок у боротьбі проти гендерних стереотипів. Але все ж краще залишати тата з малюком вже після року виховання, пояснює психологиня Оксана Одинець. Дає можливість глибше зрозуміти ось це відношення зі своїми дітьми, розкрити качество терпіння, терпімості, те, що на самом деле у мужчини може бути ще не сильно так відкрите і розвито. И благодаря тому, что мужчина может оставаться в декрете, в первую очередь это может дать нам возможность для семьи оставаться в такой поддержке, поддержки друг друга. Чи забажають українські татусі масово піти в декрет та чи підуть на поступки, їхні роботодавці покажуть час. Однак, якщо керівництво відмовляє чоловікові у праві піти в декрет, то таке рішення можна оскаржувати через суд. Руслана Козиряцька, Альона Вєтрова, Сергій Язовських та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий». Безвідсоткові кредити на бізнес. Кабмін вирішив надавати позики малозабезпеченим сім'ям, аби вони могли відкрити свою справу. Давати на це гроші держава почне із січня 2022 року. Для цього безробітний член родини, який хоче стати підприємцем, має розробити бізнес-план та презентувати його в центрі зайнятості. А чи фінансувати його, вирішуватиме спеціальна комісія. Матимуть можливість отримати безвідсоткову допомогу на поворотній основі. Фінансова допомога надаватиметься для закупівлі обладнання та матеріалів для організації власного бізнесу. –
Без води на добу залишилися жителі частини правобережжя Дніпра, що прилягає до набережної. Це пов'язано із плановими аварійно-відновлювальними роботами на великому центральному водогоні, кажуть на Дніпроводоканалі. Він пролягає від Кайдацької насосно-фільтрувальної станції до житлового масиву «Перемога-6». Такі ремонти провели на 7 локаціях – у Новокодацькому, Чечелівському, Центральному, Шевченківському та Соборному районах міста. Після завершення робіт воду планують включити опівночі, а цілковито відновити водопостачання до 9-23 квітня. Вирізано участок водопроводу, який підвергся корозії, і на даний момент проводяться роботи по заміні участка водопроводу, накладується латка з металу, і потім її заварять, і все буде. Водовод 1000 мм, було повреждення. На сейчас проводяться сварочные работы. Жители получат качественную услугу водоснабжения. Поліпшили умови навчання понад 2000 учнів та створили 240 місць у дитсадках. У 2020-му на Дніпропетровщині звели та реконструювали 11 масштабних інфраструктурних об'єктів. 8 з них – це освітні заклади, 3 інші – спортивні, кажуть у Дніпро-ОДА. Також відкрили велику спортивну арену на території стадіону «Олімпійські резерви». Триває реконструкція стадіону «Металург» у Кривому Розі. У планах на 2021-й втілити ще зо 2 десятки інфраструктурних проєктів. Серед них і реконструкція дитячої лікарні номер 5 у Дніпрі. В планах на першому поверсі відновити роботу непрацюючого басейну, облаштувати водолікарню, кабінети водолікарні, де будуть встановлені профільні душі, шарко, циркулярні душі, також приміщення для терапії. Спільнота агробізнесменів на Дніпропетровщині створили Асоціацію аграріїв Придніпров'я. Вступити до неї може будь-який фермер, який прагне розвиватися. За словами засновників, в асоціації надаватимуть спектр різних послуг – від юридичних до охоронних. Крім того, можна скористатися програмами кредитування, сформувати вигідні ціни на зерно та добрива, вирішити спірні питання і навіть попередити рейдерське захоплення підприємства або землі. Як приєднатися до агрокогорти – далі в сюжеті. Гарант захисту та вигідної співпраці. Так позиціонує себе новостворена Асоціація аграріїв Придніпров'я. У ній акцентують відсутність належного заслону фермерів – юридичного та фізичного. Нагальна проблема. Существують рейдерські захвати, у фермерів можуть просто-напросто неізвісні люди їм забирати урожаї, забирати там землю, забирати там техніку і всього остального. Ще одна проблема – формування вигідної ціни на добрива, зерно та сільгосптехніку. Зазвичай найкращі пропозиції отримують потужні та великі господарства. Аграрій не може бачити ціну, він должен сам оприділитися. Це як... От сьогодні, наприклад, ціна 8 тисяч на любу з продукції, наприклад, а завтра вона може бути 7,5, а післязавтра може бути 8900. Ми повинні допомогти наперед предсказати йому, коли продати, коли придержати, коли цей, щоб аграрій змог більше заробити. Засновники асоціації наголошують про проблеми, з якими стикаються щодня фермери, знають не з чуток, адже самі мають багаторічний досвід роботи в сільгоспсфері. Ми самі були не раз в таких ситуаціях, коли оплатили добрива чи дизельне пальне, а по суті заплатили за повітря. Нам нічого не привезли, тільки документи, потім ті фірми нема. От почнемо з цього, це найперше – недобросовісні контрагенти. Аби не втрапити на шахраїв для аграріїв – комплекс послуг, є й програми фінансування та кредитування, допомога при продажі сировини чи налагодженні експорту. І це далеко не всі вигідні пропозиції. Ми превращаємося в великий банк землі, і у нас великі потребності як в закупці, так і в продажі товару. Ми можемо вже вести торги на будь-яку лінію продуктів. Тому я думаю, що тут как бы для аграрія, вже знаходясь на місці, він буде отримувати вигідні умови і хороші ціни на всю продукцію.
Двері асоціації відкриті для тих аграріїв, які не стоять на місці. Умови вступу прості. Любити сільське господарство, легально вести бізнес та сплачувати податки. До асоціації можуть вступити сільхозвиробники, які зареєстровані, які працюють з НДСом, які показують, платять налоги. Усі, хто долучиться до агроасоціації, вчитимуть, як вести бізнес вдало. Досвідом ділитимуться успішні підприємці. У ролі експертів виступатимуть як вітчизняні, так і іноземні бізнес-консультанти. Учасники, які з'являть бажання вступити в асоціацію, будуть проходити определений алгоритм перевірки, так званої акредитації. Так як асоціації, ми лично будемо нести відповідальність перед аграріями, перед партнерами, перед практично всіми учасниками асоціації касательно сделки. Поэтому мы будем проверять, осекать те компании, которые имеют знак эффективности. Розвиток та підтримка агробізнесу. В Асоціації аграріїв Придніпров'я відкриті для співпраці з усіма, хто розділяє ці цінності. Валентина Мінаєва, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Воскресіння Христове, 2 травня віряни східного обряду відзначатимуть Пасху. Традиційно цього дня парафіяни відвідують храми і освячують святкові кошики. Торік через пандемію корони церкви були зачинені. Як пройде великоднє богослужіння у храмах Дніпра у 2021-му, дивіться далі в сюжеті. Вірянка Ірина вже 15 років не пропускає жодної великодньої служби. Торік жінка долучилася до богослужіння онлайн. В цьому році, дасть Бог, звісно, якщо не закрити, і вийде, звісно, хочеться на нічну службу, це, як завжди, хочеться піти на нічну службу і разом з усіма почувствувати цю радість. З дотриманням усіх карантинних правил у ніч з 1 на 2 травня відбудеться служба у Свято-Покровському храмі Дніпра, розповідає настоятель Максим Злобін. Усі відвідувачі мають надіти маски та дотримуватися дистанції 1,5 метра, а церковнослужителі стежитимуть, щоб не було великого скупчення людей. Ми будемо виходити, старатися робити так, щоб люди не затримували, щоб поток людей йшов ціленаправлено на освящення. Значить, ми виходимо, освящаємо і відпускаємо людей в освоясі домой. Для тих, хто вирішить залишитися вдома, проводитимуть онлайн-трансляцію великодньої служби. Її можна буде побачити на сторінці храму в соцмережі. Мы, конечно же, не можем запретить верующим приходить на богослужение, если нет запрета от государства. Но мы все-таки призываем людей преклонного возраста, людей с хроническими заболеваниями, все-таки подумать наперед, чем может обернуться такой приход в людное место. Пряму трансляцию богослужения уже традиционно проведут и в храме Всемилостивого Спасу та Пресвятої Богородиці. Освящение Пасок и приношений мы сделаем на улице, если будет дождь, то на крыльце под навесом поставим столик, чтобы люди могли все аккуратно составить на столик, отойти на безопасное расстояние друг от друга, мы освятим и люди подойдут, заберут. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, зачиняти храми та церкви на Великдень цьогоріч не планують. Втім, у кожному регіоні діятимуть обмеження відповідно до кольору його карантинної зони. Кожна християнська душа прагне, особливо ці свята, побути разом з церквою, разом з духовенством і помолитися у храмі Божому. В цьому році в нас є домовленість між церквою і обласною владою в тому, що вербна неділя і пасхальні свята, пасхальні богослужіння, храми будуть відкриті для віруючих людей. Проте представники духовенства закликають віряни з симптомами недуги, а також літніх та людей з хронічними захворюваннями залишитися у Христове Воскресіння вдома та відсвяткувати його дистанційно. Марія Требушенко, Олександр Верногоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Золота рибка. 15-річна плавчиня Каміла Ісаєва стала першою на міжнародному турнірі з плавання у броварах. Спортсменка 4 рази підіймалася на найвищу сходинку п'єдесталу. 3 золоті медалі Ісаєва здобула в особистій першості і ще одну у комбінованій естафеті. Дніпрянка обігнала суперниць із Чехії, Румунії, Португалії, Туреччини і Словакії. Більше у нашого В'ячеслава Куліша. Line 4.
Ісаєва Каміла, Україн. Ось лунає старт фіналу на 100 метрів брасом серед дівчат. У другій половині дистанції дніпровська спортсменка Каміла Ісаєва виходить у лідери. А на фініші випереджає своїх суперниць майже на 2 секунди. Її переможний час – 1 хвилина 10,93 секунди. Ісаєва Каміла, from Ukraine. На змаганнях у броварах Каміла Ісаєва виборола першість в 4 запливах – на 50, 100 і 200 метрів брасом та у комбінованій естафеті. В пам'яті більше 200, тому що це більш тяжела дистанція, і на неї треба було більше настраюватися. І ми з тренером все-таки більше готувалися на 200. Дівчатки були доволі такі сильні, і особливо останні метрів, мабуть, 50, я все-таки старалась, і було тяжело. Каміла Ісаєва народилася у Полтаві і у 8 років почала займатися плаванням. Спочатку, каже, це було хобі. Та після першої перемоги, згадує дівчина, вирішила стати професійною спортсменкою. Когда пошли уже нормативы, как первый взрослый кандидат, тогда мы с родителями решили, что это будет более уже профессиональный спорт. І почали вкладатися. Спеціалізація Камілою у плаванні – це брас. Вже у 14 років дівчина стала майстеркою спорту. Нині вона у національній збірні України. До Дніпра дівчина переїхала рік тому. Спортсменка займається двічі на день, а за одне тренування може подолати до 8 кілометрів. Більше віжу в дні дистанції 200 метрів, тому що в неї хороше чувство води, вона добре скользить, в цьому віжу потенціал. Зараз спортсменка відпрацьовує навички, які допоможуть їй долати дистанції ще швидше. Так, спортивний тандем планомірно готується до головного старту сезону юнацького чемпіонату Європи з плавання. Його проведуть у липні в Італії. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на сьогодні. Синоптики попереджають, найближчими днями очікується посилення вітру, тож пильнуйте себе. Більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та хай щастить!